Привіт, Том. Я хотів би показати вам три системи монтажу. Для наших терасних дощок PERC Deck. Перший з них – це наш патент, який ми називали ультрашвидкою системою. У чому полягає його ультрашвидкість? На тому, що навіть п'ятикратно прискорює укладання терасних дощок. А це відбувається тому, що нам вдалося усунути всі свердління та закручування, що на площі близько 10 квадратних метрів дає 360 дій, які нам вже не потрібно виконувати. Тільки на початку та в кінці тераси ми використовуємо гвинти для статичних кліпсів і закріплення останнього ряду дощок. Ну добре, як це працює? Це дуже просто. Тут ми вже закріпили дошку з одного боку за допомогою стартового кліпса. Тепер вставляємо влаги кліпси, цюк-цюк, обертаємо стрілкою до дошки, притискаємо і бум, готово. Тепер вставляємо наступну дошку і забиваємо її гумовим молотком. Зверніть увагу, наскільки хитрою є конструкція кліпси. Ці зубці слугують для того, щоб заблокувати кліпсу від переміщення. Але це відбувається лише тоді, коли кліпса піднімається, коли ми вставляємо в неї другу дошку. Тепер я хотів би показати традиційну систему з пластиковими кліпсами. У цій системі ми використовуємо чорні гвинти та елементи кріплення, які майже невидимі між дошками. Перший ряд дощок вставляємо в стартові кліпси. Потім прикладаємо наш пластиковий кліпс для кріплення і через отвір, який у ньому є, свердлимо лагу свердлом, після чого прикладаємо наступну дошку. Добрим способом є попередньо закрутити в пластиковий кліпс гвинт. Тримаючи шуруп, вставляємо кліпси між дошками і розміщуємо їх над отвором, який ми просвердлили влаги. Закручуємо їх наданим у комплекті бітом. Після закручування повторюємо дію до завершення монтажу. Перевагою цієї системи є можливість демонтажу будь-якого ряду дощок. Якщо виникне така потреба, досить просто відкрутити гвинти з обох сторін дощок, які ми хочемо видалити. Висуваємо кліпси через вільний край, і наші дошки готові до виймання. Варто пам'ятати, що нам знадобиться біт, який ми використовували під час монтажу. На кінець я хотів би показати монтаж дощок PERC Deck за допомогою металевих кліпс. Це класична і найпоширеніша система. Початок монтажу аналогічний до попередніх версій. Після вставлення першої дошки в стартові кліпси підсуваємо до них монтажні кліпси. Просверлюємо лагу і закручуємо шуруповертом. Тепер вставляємо дошку. В металевий кліпс забиваємо молотком і додаємо наступні кліпси, які по черзі закручуємо. Процес повторюємо. Сподіваюся, що ця презентація допоможе вам у виборі відповідної системи монтажу для вашої тераси. Усі три системи можна придбати на нашому вебсайті berkda.com. Запрошуємо!